Дмитрий, в каком формате состоится шоу, над которым вы работаете? Шоу-концерт The Invisible Planet будет включать в себе две неординарные постановки. Это Genetic Station, генетическая станция, и Secret World of Music, секреты мир музыки, в котором возьмут участие люди самых разных специализаций. Зрителям стоит ждать чего-нибудь необычного? Для более яркого визуального эффекта мы собираемся подготовить необыкновенные декорации, символизирующие концепцию каждого произведения. Допустим, в первой половине музыкального спектакля зрители увидят сценическую лабораторию, где актеры в роли ученых будут проводить свои экспериментальные работы, изучая неизведанные галактические системы. Роль инопланетянок, находящихся в специальных инкубаторах с искусственными пуповинами, исполнят девушки из студии современного танца «Блиц». Сверху инкубаторов будут находиться специальные лампы «Тесла», как электрическое питание для жизнеобеспечения этих существ. Как это все реализовано? Основой конструкции всей сценической лаборатории являются две компьютерные станции, с помощью которых контролируются все космические объекты нашего перформанса. Вся программа состоится в едином формате? Вторая половина кардинально отличится от предыдущей. После небольшого антракта мы окунемся в мир сюрреализма и авангардного креатива. Джимми Стрэнджер, он же Дима Павлов, он же очень много у него имен, как у Люцифера, наверное, но на самом деле разница между ними колоссальная, потому что Дима человек светлый, и творчество у него, хотя где-то на грани между адом и раем, но в то же время, я думаю, он для себя избрал давно светлую сторону, может быть, завуалированно говорю, но с ним мы пересекались не единожды. В первую очередь он талантливый музыкант, мультиинструменталист, играет отменно на многих инструментах, по-моему, где-то 12, но я сам удивился, когда он буквально за день без репетиции сыграл партию группы 308, еще когда мы вместе
с ними выступали на наших вечеринках вечером, что Дима быстро очень все схватывает на лету. Ну, конечно, про Pink Floyd Tribute Band и этот концерт помнят и говорят все, потом Roger Waters, то есть чувствуется, что корни идут оттуда, Диме импонирует творчество этих британцев, я думаю, как и целое поколение на них выросли, и что приятно было всегда слышать от людей старших, которые росли вместе с Pink Floyd, наверняка там, в бывшем совке, то они отметили, что тот концерт, он был, ну, максимально приближен к оригиналу. Человек сам собрал группу, сам набрал музыкантов, сам следил абсолютно за всем. То есть, ну, это такая творческая единица, которая отслеживает за процессом на всех стадиях и придирается ко всем деталям. Поэтому у него много обличий, много различных визуальных каких-то его тенденций, и тяготеет он к визуальному искусству, но в то же время все это обычно эклектично сочетается с музыкой. И Дима так себя самовыражает. Я думаю, что таких личностей у нас творческих настолько от и до там очень мало, не только в Закарпатье, но и в Украине в целом. И я думаю, что любой его проект, любое его начинание, если они не воспринимаются и не понимают его современники, то я думаю, через несколько лет люди смогут оценить и действительно понять этот большой творческий вклад. Развитие искусства как такового, не обязательно музыкального или визуального, а в целом, которое привнес как раз Дмитрий Павлов. Дальше мы с моїм другом шкільним ще трапили на концерт Tribute Pink Floyd, це був, здається, In the Flesh називався, в амфітеатрі Богородському. Ну, чесно кажучи, ми весь концерт один з одного переглядалися і не могли повірити, що в Ужгороді в амфітеатрі можна почути фактично Pink Floyd 2. Врешті-решт ми отримали справжнє задоволення, як старі фанати Pink Floyd. І насправді я не дуже розумів, хто із людей на сцені є саме Дмитро. Ну, під кінець я вже зрозумів. І потім для себе ще оцінив, що схожий на молодого Девіда Гілмора. Знаковий цей концерт ще чим був для Ужгорода, можна сказати.
для ужгородців. На цьому концерті ми з Павлом Чучком почали збирати гроші на пам'ятник Джону Лорду. Тоді Павло Павлович взяв банку з-під пива, і ми туди почали кидати монетки. Вийшли на сцену, оголосили про це для всіх присутніх. І, в принципі, бачите, що зараз цей пам'ятник стоїть на набережні Незалежності. Всі його туристи можуть побачити і руками помацати. Примітно, що Дмитро не зупинився на такій громадній штуці, чесно кажучи, ну, для будь-кого цього було б достатньо на все життя. Продовжує щось робити, і я собі думаю, ну, напевно, людина, яка змогла такий масштабний концерт, це фактично як пульс тригодинний, він зробити в Ужгороді своїми силами, там, з мінімальними якимись фінансовими затратами, напевно, буде якесь продовження. Можна сказати про Дмитра. Дуже цікава, самобутня, яскрава особистість, творча, яскрава. І як кожна творча натура, дуже ніжна, тонка і легко ранима. Але як не парадоксально звучить, при цьому всьому має сміливість і хоробрість бути самим собою, і без масок, без штучних образів. А в сьогоднішньому світі це вимагає неабиякої мужності. Тому його творчість викликає захоплення, викликає повагу. І я думаю, що не буде воно дуже і пафосно, і голосно звучати, якщо ми скажемо, що саме такими людьми збагачується наше місто. І такі, як Дмитро, вони є нашими родзинками, яких ми мусимо підтримувати, розвіяти, тому що це наше надбання і ще це наша справжня цінність в нашому місті. Це людина, яка дуже яскраво підтверджує одну із теорій, я не буду говорити правильно вона чи неправильно, от дивіться, 15 мільйонів років розвивається людина. Ми знаємо, що якщо брати показником розвитку, скажімо, вагу її мозку, то приблизно 100 тисяч років тому вага мозку була максимальна. Зараз вона на 300 грамів менша, ніж людина, яка жила 100 тисяч років тому. До того часу, поки людина мусила думати про те, як просто фізично вижити, шукати собі їжу, був розвиток розумової діяльності. Після того, як почалася соціалізація суспільства, це вже було не потрібно, і для стабільного розвитку суспільства треба було стабільну ситуацію. Люди, які хоч трошки відрізнялися від інших, вони стали заважати суспільству, і суспільство почало їх витісняти із свого середовища. На жаль, ця тенденція і зараз є, ми мало чи відрізняємося від тих мавп, які спустилися з дерев, якщо подивитися на, ну, взагалі так, що твориться у світі, то ми, може, розвинулися технологічно, можливо, там якось цивілізаційно, але у плані розвитку розумової діяльності я не можу сказати, що є якісь здобутки. І тим більше на цьому фоні виділяються такі от люди, як Діма. Їм важко, тому що навіть самий яскравий діамант, він потребує певної огранки. І яскравість цього діаманту, вона може бути непомітною у якомусь такому, ну, звичайному сірому середовищі. Тим діамантам потрібна підтримка,
потрібна підтримка. І от я з задоволенням можу зараз звернутися, маю таку можливість до людей, які будуть зустрічатися на шляху Діми. Допомагайте, будь ласка, таким людям. Їм важко, вони себе тут мало знаходять. Тим більше важко, що він працює в якомусь великому місті, де таких людей більш-менш якийсь процент за тою статистикою може набратися, і для них якісь там певні інші умови. Він розвивається у умовах невеличкого містечка, де кожна акція потребує набагато більших зусиль. І тут, якщо так розібратися, не так багато людей, які можуть оцінити такі дії, такі акції, які робить наш Діма. І хочу побажати йому, по-перше, зберігати цю енергетику, яка в нього є, не опускати руки, що він робить, радувати нас. Я так думаю, що все одно він знайде свій шлях. Дмитрий является новатором, который постоянно находится в поиске. В принципе, во все времена, которые мне пришлось работать на производстве, то поиск, новация, рационализация всегда приветствовалась в обществе. Почему? Потому что оно совершенствовало условия труда, улучшало эти условия труда. Дмитрий взял планку повыше. Он пытается ускорить и совершенствовать программу мышления человека, увидеть сегодняшнее, увидеть завтра. Это дорогого стоит, потому что появляется путеводитель с учетом ошибок вчерашних, переходя плавно в светлый, надеемся, завтрашний день. Вот я с точки вот зрения, опять же, инженеринга, вот этот поиск просто поддерживаю, от себя пожелаю. Пожелать нормальных партнеров, пожелать надежной команды. А то же серое, про которое мы все знаем, оно со временем тоже услышит и тоже станет партнерами. Главное, чтобы это серое не мешало. Мені дуже імпонують такі творчі, креативні, нестандартні люди, тому що мені здається, що саме такі люди розфарбовують нашу планету і змушують її рухатися вперед. Ще особливо приємно, що саме такі люди живуть у нашому місті поряд з нами. Їх щодня можна зустріти на вулиці, випити з ними каву, запитати про їхні творчі якісь задуми і ідеї, а невдовзі якраз і побачити результат цієї діяльності. А що стосується Діми, то мені як журналісту така людина – це знахідка. І мені здається, саме таких людей потрібно розкручувати, тому що вони спонукають наше суспільство розвиватися і спонукають до якихось творчих цікавих речей. Не попса і не стандарт, мені здається, в цьому його головна цінність. Мені подобається, як він оригінально і нетипово може подати будь-яку річ. Ну, талановитий однозначно. Я бажаю йому тільки подальших успіхів, бажаю творчого неспокою, бажаю не зраджувати собі і залишатися самим собою. Інтересно було з Дімою працювати, тому що много є ідей, много є нового, того, что может быть в дальнейшем отфильтровано. То есть это, как сказать, если исходя из своих каких-то профессиональных соображений, это вот как сито, скорее всего. Человек, он рождается, и жизнь это вот сито, которое постоянно его просеивает. То есть, и чем дальше, тем сито все мельче и мельче становится. Сим на цікаву подію, і все настільки засекречено було, що навіть в останній момент, коли ми сідали в машину, ми не знали, нікуди їдемо, можливо, просто на пікнік. І ось
машина з'їжджає з дороги, ми потрапляємо десь на поле, з поля до річки, і я вже собі накручую якісь моменти, думаю, куди ми їдемо. Всі мовчать, ніхто нічого не каже, ми виходимо з машини, підходимо до річки, і бачу там купа людей, імпровізована сцена. Я підходжу до однієї жінки і питаю, що я тут роблю. Вона так заговорчески каже, ви знайомитеся з творчістю Дмитра Павлова. Я так думаю, хто це такий? На той момент я взагалі його не знала. Ось вони посадили прямо в центрі річці за стіл, налили чаю, сказали пийте чай. Ось це було таке трошки шокуюче дійство. І тут включається музика, з скрині, яка відкривається, виходять двоє людей, вони загримовані, я не знаю, хто це, і починають розповідати про творчість, про свої якісь доробки, якісь цікаві історії, містичні. І ми задавали якісь питання. Потім дуже запам'ятався момент, що ширма, яка здавалася повністю нерухомою, почала рухатися, і виявляється, що лице, яке здавалося як маска, насправді живе, і це людина, і вона починає там, не знаю, відкривати рота або ще щось, це було дуже цікаво. Ось сам процес, ну, і здивував, і це було вперше в житті таке, не знаю, неординарне дійство. Ось, і хоч мене спочатку трошечки налякало цим всім, своєю секретністю, далі це склало дуже таке кльове враження для мене. Ось. А потім вже було знайомство, потім були зйомки у мене у дворі, на горищі. Що цікаво, Дмитро може якісь речі, які здавалося непотрібні або старі, або, не знаю, зламані, або ще щось, він може надати їм містичного якогось такого бачення і зняти все з такого ракурсу, що ви навіть не впізнаєте свої ж домашні декорації. Був у моєму житті такий момент, коли я організовував акцію «Німоє кіно». Я запропонував різним ужгородським музикантам озвучити певні короткометражки. І Діма був один з тих, хто добре виконав своє завдання. І окрім того, він написав музику до однієї з новел, яку я сам знімав. І мені здається, що там все дуже добре підійшло. Діма, він мегаломан в тому плані, що він робить якісь ризикові справи, тому що завжди задіює дуже багато людей, багато техніки. Я не знаю, як він знаходить час всіх цих людей умовити. Окрім того, я інколи дивлюся, що він виставляє в соцмережах, ну це якісь роботи його, або анонс робіт, і там може бути така якась цікава психоделія, анімація. Тобто видно, що це людина, яка вміє працювати і з монтажем, і з музикою, з усіма елементами, які потрібні для того, щоб створити певний продукт. І я знаю, що, можливо, він один з небагатьох, можливо, він єдиний ужгородець, який має DVD із своїми проєктами, які класно в коробочках виглядають, надруковані. І в цілому, ну, він робить добру справу, нехай продовжує в тому ж дусі. Дуже нестандартна, неординарна людина. Навіть важко уявити, що в нього в голові відбувається. І скільки процесів, скільки в нього багато думок. І я бачу в ньому дуже сильно великі перспективи. Це молода, талановита людина, в якій є багато чого цікавого, і є ще навіть повчитися в цій людині. Він вміє довкола себе об'єднувати людей, він вміє заряджати оцією от позитивною енергетикою, яка притягує до себе таких самих позитивних людей. В нього все вийде, я в це вірю. І я йому бажаю не здаватися, а саме, що мені в ньому подобається, це те, що він завжди доводиться до кінця. Це дуже важлива в нашому житті така якість, коли людина вміє
щось не просто вигадати і там десь когось заразити, а й довести це до логічного свого завершення. Це дуже-дуже сильна якість у людини, тому що люди, які вміють завершувати те, що вони починають, це є сильні люди, це є лідери, які однозначно досягають своєї мети по життю. Нестандартне мислення, нестандартне видіння всього того, що відбувається вокруг нас. Это очень положительно и очень правильно. Это очень радует, что есть люди, которые видят иначе, чем все. Я остался очень воодушевленный тем, что Дима занимается, на что тратит свое время. Еще больше было приятно, что как бы у них цели и дальше такие, что они не останавливаются на этом и идут дальше. Большое спасибо, что имеем возможность с ними общаться где-то в чем-то, быть рядом, так что желаем удачи, молодцы. Okay, I just want to talk about how I met Jimmy Stranger and Dimitri. Well, it was a great thing that I really enjoyed and had fun. I was part of the Sun in one of his work, Into the Night, and it was amazing. We enjoyed, like, you know, I really loved it, and it was amazing. It was creative, and I'd never seen anything like that before. I saw his creativity. He thinks outside the box. Then his mind opens up. He's so creative. He brings up things which you are not thinking about. He's just so amazing. He's a great producer. He does a lot of things. I'm so glad that I met him. Меня зовут Галина Мигалко, и я живу в Лос-Анджелес, Калифорния. Я бы хотела сказать несколько слов о Дмитрии Фесенко. Может быть, вы его знаете по имени Jimmy Stranger. Я знаю Диму с маленьких лет. Я помню, как его папа с мамой все время говорили, что его нет дома, потому что он где-то с друзьями играет на различных инструментах и сочиняет музыку, и придумывает какие-то новые музыкальные композиции. И это выглядело как-то странно, но мне это нравилось. И сейчас, когда я оглядываюсь назад, я вижу, что все эти годы Дима шел к своей цели. И то, что мы сейчас видим, это не случилось за один день. Он своим креативным умом, своим каким-то энтузиазмом и напором добился того, что мы сейчас видим. Мои надежды на Диму, на творчество, это то, что он с приобретенным своим опытом поможет людям увидеть больше доброго, поможет спасать мир и экологию вокруг нас, поможет людям увидеть через какую-то другую, может быть, призму, как правильно относиться к своему телу, к своей душе, к людям вокруг нас. Потому что есть различные способы показать это. Я тоже очень хочу увидеть Диму на большой сцене. Может быть, здесь, в Лос-Анджелесе, может быть, в Лас-Вегасе, может быть, где-то в Европе. Но я верю, что он там будет. Это очень необычный, хороший, добрый человек. И я хочу, чтобы эти качества ты сохранил навсегда. В 2008 році ми з друзями грали в групі Psychedelic Breakfast і, готуючись до фестивалю «Червона рута», познайомилися з Дімою. Він до нас зайшов на репетицію, ми поджимували, всім полюбилося. І так, Діма дивно, але попав у наш колектив. Ми виступали в Києві на фіналі «Червоної рути», був великий концерт, а Діма в той же самий час виступав із групою фольк-рок, групою «Тріпанка». На мою думку, «Тріпанка» дуже цікавий проект був, і жаль, що він не так довго проіснував, але цікаве поєднання і фольклорних етнічних мотивів із сучасною музикою. Одне з перших на Закарпатті на той час серед молодих музикантів. Тобто всі фольклором займалися старше 40-50 років, да? А тут молоді хлопці, які пробували ще зграти такого народу. Зараз це дуже модна тенденція. Мистецтво – це є просто зовсім не якась така річ, яку ти взяв, як конфетку одного разу пожував і виплюнув, і все, тобі залишився на пам'ять якийсь смак. А це така річ, яка дає тобі можливість повертатися до неї, черпати щось в тому. В цьому мистецтві, в цій роботі, я бачу дуже хороший, позитивний такий момент, що я залюбки інколи залишаю на паузі досить довгий період часу чи ті роботи, відео, в плані того, що роздивитися кожну деталь, це дуже складно так от
на швидку, переглядаючи. Зупиняєшся, дивишся кожну деталь, смакуєш і розумієш, що з яким натхненням це все зроблено, скільки туди вкладено любові, себе і того мистецтва, яке є. Я бажаю тільки одне, щоб це не зупинялося, щоб любов до цих деталей зростала з кожним разом, і коли наступного разу буду дивитися щось нове, щоб там була та велика кількість прекрасних деталей, на яких зупиняється око, розум і дає якусь таку можливість подумати і в майбутньому, а що з цього буде ще далі. Творчість Діми – це окремий світ. Він створив його собі, але не сам у ньому живе, що приємно, залучає в нього все більше і більше людей. І за цим світом просто цікаво навіть спостерігати збоку, споглядати, скільки не відкрию його ролики у тому ж YouTube. Я щоразу бачу там щось нове. І я дуже рада, що в місті, де от росте мій сенс, є люди, які роблять щось подібне. Як кажуть, професіонали, вони завжди працюють, а аматори завжди очікують на натхнення. Діма – це саме якраз та людина, яка не очікує натхнення, яка як професіонал працює з дня в день, трудоголіка. І це я спостерігав, коли ми працювали разом. По-перше, я дуже вдячний, що мене запросили, залучили до зйомки. Це було цікаво, це проминуло дуже швидко, дуже так сумбурно. Але це творчий процес, і навіть цього малесенького творчого такого моменту, в якому я брав участь, я отримав максимум задоволення, а результат уже частково бачив, хоч каже, що він буде ще краще. Я дуже задоволений. Для мене така співпраця – це велике натхнення, велика честь. Будь-яка робота, дія, діяльність викликає і своїх противників, і своїх прихильників. Все, що зробила молода команда, я би просто сказав одним словом – це супер. А далі робити, не дивитися ні в бік, ні вліво, ні вправо, а йти вперед і творити в ім'я того, де ви родилися, в ім'я тої землі, в ім'я нових молодого покоління. З Богом! Я соприкасався з Дімою несколько раз в його діяльності. Сліжу по возможності за його творчеством в соцсетях. И бывал на его мероприятиях. Особенно запомнилось первое, собственно говоря, наверное, большой его проект, в котором мы сотрудничали, это Pink Floyd Tribute. Вот. Очень важно, и мне импонирует, что Дима целостная личность и, грубо говоря, паровоз. Вот. И главное, всех выслушать, но делать свое дело, как он это и делает. То есть то, что это он еще и творчеством занимается, это вообще потрясающе. Поэтому большому паровозу большое плаво. Вспоминая начало нашего сотрудничества с Димой, в первую очередь вспоминается, как я первый раз увидел его выступление. Это было летом, приблизительно 4 или 5 лет назад. Был какой-то фестиваль. Мы пришли с друзьями, я даже не знал, что он там будет выступать. Ну и, в общем-то, на фоне всех остальных групп меня поразила фееричность того шоу, которое он действительно устроил на сцене. Причем меня больше всего поразило это то, что такое огромное количество как бы слабо взаимосвязанных между собой людей в плане разнопланового творчества, в плане разных направлений, жанров в одном и том же творчестве смог объединить на одной сцене один и человек, и причем создать из этого какое-то феерическое, действительно фантастическое зрелище, которое увлекает и затягивает в себя. Thank you.
Прошло совсем немного времени, и я получил звонок на телефон от Димы, который пригласил меня поучаствовать в съемках визуального сопровождения к одному из его альбомов. Как-то с этого все закрутилось. Началось одно интервью, другое интервью. И тут я увидел, что вся эта фееричность, сюрреализм, этот, который Дима показывает в таком вот фантастическом виде каком-то, даже трудно подобрать слова адекватные для того, чтобы отразить все богатство эмоций, которые вызывают это все, оно все переносится и в сферу репетиции, в сферу сотрудничества внутри, как бы внутри процесса. Первая попытка сделать что-то необыкновенное и достойное осуществилась в проекте Pink Floyd Tribute Show 2009 года, в котором взяло участие большое количество профессиональных музыкантов города. Таким образом, мы откатали где-то 3 или 4 интервью, я даже не помню сейчас точно, по-моему, 3 интервью было, разноплановых, на разных локациях, в разных условиях, на разную тематику. Я их потом видел, эти интервью, внутри отдельных скомпонованных уже продуктов. И я скажу так, что сама эта работа внешне, она даже где-то только на 50% отражает то многообразие и удовольствие тех людей, которые сотрудничают с Димой и которые участвуют в создании его проектов. Ту праздничную атмосферу это тоже полностью не отражает, которая создается во время работы с ним. Я бы хотел сказать, что его организационные данные на том же приблизительно, если не более высоком уровне, чем его даже перформансы, его произведения, которые он презентует на большой сцене. Ну и с этой точки зрения мне бы хотелось сказать, что Дима немножко, может быть, себя даже недооценивает, потому что его творчество достойно мировой сцены, поистине. Ну что ж, Дима, а теперь тебе пора обратно. Куда обратно? Ha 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 ha!